У цьому ролику обговоримо, як вступити в DieCity. Для креативної індустрії, яка працює в IT-секторі, це хороша можливість оптимізувати свої податки. Тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, буде багато важливих технічних нюансів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Порядок вступу в DieCity регулюється постановою Кабінету міністрів 1445, яку прийняли 29 грудня 2021 року. І оригінал цієї постанови я залишу у своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли попрацювати з першоджерелом. Тому переходьте на телеграм-канал. Як і прогнозувалося, в DieCity буде приймати Мінцифри. Тобто вони будуть приймати заявки, обробляти їх і приймати рішення про те, чи приймати компанію в DieCity, чи не приймати. Податково, в свою чергу, буде передавати інформацію в Мінцифри для того, щоб вони могли ефективно обробляти заявки. Податково буде повідомляти про обороти компанії, про кількість працівників, про те, яка заробітна плата в цих працівників і всю іншу інформацію, яка необхідна для того, щоб перевірити заявку кандидата в DieCity. В свою чергу Мінцифри планує приймати заявки для прийому в DieCity двома способами. По-перше, це буде офіційний сайт citydia.gov.ua, який ви зараз бачите на екрані, а також вони планують приймати заявки на свою офіційну електронну адресу. Згідно статті 6 Закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки, Мінцифри від вас буде збирати і вимагати наступну інформацію. По-перше, очевидно, що заявник мусить вказати свій податковий номер, ідентифікаційний код, та назватися себе, тобто написати повне найменування. Нагадаю, що в DieCity можуть вступити тільки юридичні особи. ФОПи не можуть. Вам потрібно буде вказати імена керівництва, а також імена головного бухгалтера, ну і, очевидно, всі їхні паспортні дані. Також вам потрібно буде вказати повністю перелік своїх видів діяльності і ваш оборот доходів за попередній рік, ну і, звичайно, що потрібно буде вказати свої контактні дані, як з вами зв'язати. Форму заявки, як податися в DieCity, залишу в своєму телеграм-каналі. Впевнений, це вам може бути корисно для того, щоб попрацювати із першоджерелом, тому переходьте в телеграм, вона там є. Очевидно, що той заявник, який підписав заявку для вступу в DieCity і подав її в Мінцифри, заявляє і підписується під тим, що він відповідає всім вимогам DieCity і, відповідно, він не порушує жодних умов. І якщо ви якісь умови порушили і це буде виявлено заднім числом, то формально це може стати підставою для позбавлення вас статусу резидента DieCity. Строк розгляду заяви в DieCity складає 10 робочих днів. Саме робочих днів, а не календарних днів. Таким чином, по суті, ваша заявка буде розглядатися протягом 2 тижнів. При цьому датою приймання заявки вважається автоматичне повідомлення від Мінцифри про те, що заявку взято у роботу. І тут є один важливий нюанс. Якщо по вашій заявці немає жодної відповіді протягом 5 робочих днів, то тоді вступає в силу принцип мовчазної згоди. Тобто, якщо вам не було повідомлено про те, що з заявкою щось не так протягом 5 днів, значить вона вважається автоматично прийнятою та одобреною, навіть якщо якісь відомості, які є в заявці, вказані невірно. До речі, хочу вам нагадати, що я вже розповідав про всі нюанси, плюси і недоліки режиму DieCity. Якщо вам цікаво, обов'язково його перегляньте за посиланням до цього ролика. Там багато корисної та практичної інформації. Що взагалі буде робити Мінцифри із заявкою, коли вона до них прийшла? Ну, в першу чергу, очевидно, що вони її будуть читати та шукати там якісь формальні невідповідності інформації згідно державних реєстрів. Тобто, якщо ви описалися в назві або описалися в якихось ідентифікаційних кодах, то це може бути формальною причиною для відмови. Також всі ваші відомості, які ви вказали, наприклад, про свій дохід, будуть перевіряти із державними реєстрами і перевіряти, чи ви нікого не обманюєте. По-третє, якщо всі відомості вірні і вони повністю перевірені, то тоді Мінцифри буде приймати рішення приймати вас в DieCity чи не приймати. Якщо вони приймуть рішення приймати, вони про це вам повідомлять на електронну адресу і опублікують інформацію про прийом в DieCity певної компанії на своєму офіційному сайті. Так само про відмову вони теж зобов'язані публікувати інформацію офіційно і відкрито на своєму сайті. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним і ви змогли розібратися із нюансами вступу в DieCity. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось з вами в наступних роликах, а попереду ще багато цікавого.